Історична епопея Мела Гібсона перетворила шотландського воїна Вільяма Волеса на всесвітньо визнану ікону боротьби за свободу. Глядачі полюбили цей фільм, а історики зненавиділи. Імена, дати, битви, костюми і навіть основні факти були змінені або вигадані для драматичного ефекту. Але режисер ніколи не приховував, що його фільм є більше вигадкою, ніж правдою, про що заявляв в численних інтерв'ю, які передували виходу «Хороброго серця». Гібсон не намагався бути історично точним. Він прагнув передати дух того, що уособлював Волес. «Хоробре серце» стало касовим хітом та здобуло незліченну кількість відзнак. Але справжньою спадщиною цієї картини став її вплив. Стрічка повернула жанру історичної драми її велич, не завдяки вишуканості чи достовірності, а завдяки страсті Гібсовій. Це був не просто фільм про повстання. Це було нагадування про те, що свобода не дається просто так, і за неї варто боротися. Бо навіть коли середньовічні мечі заіржавіють, а крики воїнів розчиняться серед шотландських пагорбів, одне слово все ще буде гриміти крізь століття. Історія створення фільму майже така ж несподівана, як і його успіх. Коли сценарист Рендел Волес почав робити перші нотатки, він не мав досвіду написання сценаріїв для кіно. Він працював романістом і телевізійним сценаристом. Після своєї першої поїздки до Шотландії він зачарувався легендою про Вільяма Волеса. Стоячи біля пам'ятника Волесу, він усвідомив, що нічого не знає про людину, якій він присвячений. Цей момент породив ідею, яка згодом перетворилася на «Хоробре серце». Рендел повернувся додому і занурився в роботу. Коли він закінчив сценарій, то одразу поспішив передати його агентствам і студіям. Як завжди, спочатку ніхто не зацікавився, тож він опинився в тому, що в кіноіндустрії називають купою відхилених сценаріїв. Стосі сценаріїв, які ризикують бути забутими назавжди. Але випадково робота Рендела Волеса потрапила до продюсерської компанії Мела Гібсона Icon Productions. І Мел був глибоко зворушений цією історією. Його зацікавила не тільки емоційна глибина, але й потенціал для створення видовищних візуальних ефектів. Це щасливе відкриття спонукало Гібсона зв'язатися з Ренделом, і вже за кілька місяців почалося планування зйомок. Попри всі очікування, перша спроба цього невідомого сценариста стала оскароносним шедевром. Це доводить, що іноді найпотужніші історії з'являються від починаючих авторів, які привносять своє свіже бачення. Ренделу Волесу було приблизно 44-45 років, коли він приступив до роботи над сценарієм. Тому ось вам ще одна мотивація почати щось нове в житті і не думати, що ви... Вірите чи ні, але Мел Гібсон не був першим кандидатом на головну роль. Початково Вільяма Волеса міг зіграти наш улюблений стрибун через паркани Ліам Нісон. Але студія, яка займалася проєктом, шукала більш відомого актора. Гібсон дуже хотів зняти «Хоробре серце», але не мав жодного бажання грати в ньому. В один день Paramount Pictures поставила ультиматум: або стоїш за камерою і перед нею, або грошей на проект не дамо. Коли Мел Гібсон взяв на себе роль Вільяма Волеса, він привніс на екран пристрасть та інтенсивність. Однак він був занадто старий для свого персонажа. На момент зйомок фільму Гібсону було майже 40 років. За даними більшості істориків, справжній Вільям Волес очолив боротьбу за незалежність Шотландії, коли йому було близько 30. А стратили його у 1305 році, коли йому було 35. Ця різниця у віці, яка залежно від зображуваного періоду могла перевищувати 15 років, викликала подив у деяких глядачів, які були знайомі з біографією Волеса. У фільмі Вільям був зображений як досвідчений воїн і романтичний герой, але насправді Вільям Волес був молодим сміливим лідером, чий злет відбувся в більш ранньому віці. Проте емоційна вага та драматичний талант, який Гібсон привніс в цю роль, змусили багатьох глядачів не звертати уваги на подібні деталі. Основний акцент був зосереджений на хоробрості та самопожертві Волеса, а не на його свідоцтві про народження. Хоча це не зовсім історично точно, таке рішення спрацювало з кінематографічної точки зору. Воно допомогло перетворити «Хоробре серце» на потужну епопею, яка вразила глядачів різних поколінь. Цікаво, що легендарне прізвисько «Хоробре серце» насправді не належало Вільяму Волесу. Історія свідчить, що так називали Роберта Брюса, майбутнього короля Шотландії, який у фільмі з'являється як конфліктний персонаж. Справжній Роберт Брюс заслужив це прізвисько завдяки своїм відважним битвам. Але видатна гра Мела Гібсона і величезний успіх фільму змогли переписати суспільну пам'ять. Назва фільму стала настільки знаковою, що повністю затьмарила історичну точність, створивши нову легенду, яка зараз сильніша за правду. Фільм відомий своїми масштабними сценами битву.
Більшість акторів масовки були справжніми солдатами ірландської армії. Для зйомок потрібні були дисципліновані люди, які могли б виконувати вказівки і довго працювати в обладунках. Хто міг би підійти для цього краще, ніж професійні військовослужбовці? Для зйомок сцен битви було найнято близько 1500 членів ірландських збройних сил. Все вийшло чудово, їхні дії були точними, а дисципліна додавала реалістичності, яку не можна було купити за гроші. Деякі з цих солдатів грали ролі англійців і шотландців в один і той же день. Один з них жартував, що він тричі гинув в одній і тій же сцені битви. Інший стверджував, що впізнав себе в 5 різних місцях, коли побачив фінальний монтаж. Під час зйомок однієї з напружених сцен битви Брендан Глісон, який грав запального рудоволосого воїна Гаміша, випадково отримав удар зброєю в обличчя і зламав ніс. Біль був нестерпним. Але замість того, щоб залягти на дно в Брюгге та покликати на допомогу, Брендан Глісон залишився в образі і дограв сцену. Його рішення здивувало навіть Мела Гібсона. Пізніше американо-австралієць похвалив витривалість і відданість Глісона, назвавши це одним з найсміливіших вчинків, які він бачив на знімальному майданчику. За іронією долі, Гаміш мав бути грубим і безстрашним персонажем, і реальна травма Глісона тільки додала йому переконливості. Більшість глядачів, які дивилися цю сцену, навіть не підозрювали, що біль на екрані не був фальшивим. Цей момент показав, наскільки далеко актори були готові зайти, щоб зробити фільм незабутнім. Мел Гібсон виступив не тільки як актор і режисер. Він також був одним з найактивніших учасників небезпечних сцен. Під час епізоду, в якому Волес мав битися з декількома супротивниками одночасно, один із каскадерів неправильно розрахував час і вдарив Мела по голові. Хоча меч був розроблений так, щоб бути безпечнішим за справжнє лезо, він все одно наробив біди. Гібсон не рухався, кров почала просочуватися крізь його волосся. На знімальному майданчику спалахнув хаос. Медики кинулися до Гібсона. Він прийшов у свідомість, але був дезорієнтований. Його доставили до лікарні, де лікарі встановили, що він отримав струс мозку і потребує накладення швів. Травма була настільки серйозною, що зйомки були зупинені на 3 дні, поки актор одужував. Такі затримки в графіку зйомок коштували десятки тисяч доларів, тож Гібсон повернувся на знімальний майданчик з ще забинтованою головою. Цей інцидент змінив спосіб зйомки решти бойових сцен. Всі стали більш обережними, частіше використовувалися дублери. Хореографія боїв була скоригована, щоб зменшити ризик подібних нещасних випадків. Гібсон був незадоволений цими обмеженнями, оскільки хотів, щоб все виглядало якомога реалістичніше, але він розумів необхідність таких заходів. Травма також негативно позначилася на здатності Гібсона режисувати. Навіть через кілька тижнів він все ще відчував головний біль і запаморочення. Бували дні, коли він ледве міг зосередитися. Його помічник знімав деякі менш важливі сцени, поки Гібсон повертався у форму. Незважаючи на ці невдачі, він продовжував працювати, рішуче налаштований не дозволити нещасному випадку зірвати зйомки фільму. Озираючись назад, Гібсон визнає, що травма стала для нього сигналом тривоги. Він був настільки зосереджений на тому, щоб зробити «Хоробре серце» якомога інтенсивнішим і реалістичним, що повністю забив на власну безпеку. Під час однієї інтенсивної сцени битви Мел Гібсон ледь не потрапив до лікарні вдруге. Один кінь збився з заданої йому траєкторії і пострибав в сторону Гібсона. Мел встиг ухилитися в останній момент. Кінь пролетів повз нього в кількох сантиметрах над головою. В інший момент літаючий реквізит ледь не влучив в оператора. З мечами, якими розмахували, стрілами, що летіли, і хаосом навколо, дивно, що ніхто не отримав серйозних травм. «Хоробре серце» розповідало історію безстрашних воїнів, але воно також показало хоробрість учасників знімального процесу, які багато чим ризикували. Бойові сцени виглядають так, наче солдати використовують справжню зброю. Мечі дзвенять об кольчуги, а кістки хрустять від ударів молотів. Але прикрий випадок з Гібсоном вніс свої корективи. Майже вся зброя була виготовлена з гуми та пінопласту. Гумова зброя була розумним вибором з точки зору безпеки. З сотнями статистів, що нападали один на одного, і мечами, якими розмахували зі сторони в сторону, справжня металева зброя перетворила б знімальний майданчик на маленьке кладовище. Величезний меч Волеса був практично окремим персонажем. Але Мел мав звичку виходити на знімальний майданчик без нього. Це стало настільки звичним, що члени знімальної групи почали стежити за мечем так само, як і за камерами. Хоча Волес ніколи не забував свій меч у реальному житті, забудькуватість Мела породила свої підколи з лаштунками, що допомагало підтримувати дружню робочу атмосферу.
Найперша битва у фільмі заворожує своєю правдоподібністю. Коли дві армії кидаються одна на одну, бій здається справжнім. Мечі дзвенять, тіла падають, кров буквально бризкає на камеру. Але найцікавішим був саме спосіб зйомки. Зазвичай сцени битв ретельно плануються, і кожен рух визначається заздалегідь. «Хоробре серце» було іншим. Гібсон хотів хаосу. Він прагнув непередбачуваності. Тому сказав акторам масовки битися так, ніби вони воюють насправді. Звичайно, зброя була розроблена так, щоб бути безпечнішою за справжні середньовічні мечі, але вона все одно могла завдавати травм. Актори носили під костюмами захисне спорядження, хоча переломи кісток і синців все одно були звичним явищем. У деякі дні медичний намет був настільки переповнений, що це було схоже на справжню війну, а не на художній фільм. Гібсон особисто перебував у центрі подій, і він накривав зйомками з безпечної відстані. Мел носив ту саму броню, мав також зброю і кидався в бій разом з усіма іншими. Були моменти, коли він отримував удари, які не були заплановані. Один актор випадково вдарив Гібсона по обличчю. Замість того, щоб зупинити зйомки, Мел витер кров і продовжив роботу. Метод зйомки теж був оригінальним. Замість того, щоб знімати здалеку, де все виглядало акуратно і організовано, камери занурилися в натовп. Вони рухалися разом із солдатами. Коли меч змахує в бік камери і все здригається, це тому, що оператор насправді був у небезпеці. Пізніше Джон Толл сказав, що знімати ці сцени було наче брати участь у справжній битві. Це, до речі, легендарний кінооператор, який фільмував «Тонку червону лінію», «Останнього самурая», «Грім у тропіках» та безліч відомих стрічок. Дуже талановитий спеціаліст. Саунд-дизайн додав ще один шар реалізму. Звукова команда витратила місяці, щоб кожна мить здавалася реальною. Вони вивчали історичні описи середньовічних битв, щоб зрозуміти, як вони могли звучати насправді. Результатом є звуковий супровід, який створює відчуття, ніби ти стоїш на тому полі бою. Не тільки насильство робить сцени битв такими потужними. Ще важливо, як Гібсон показує ціну війни. Ви бачите, як чоловіки бояться перед атакою, друзі гинуть один біля одного. Після битви тіла розкидані по полю, а ті, хто вижив, занадто виснажені, щоб святкувати. Ці моменти нагадують глядачам, що свобода цього народу далася йому страшною ціною. Студія хвилювалася через те, наскільки реалістичними були битви. Вони побоювалися, що глядачів відштовхнуть кров і жорстокість. Гібсон відмовився пом'якшувати тон. Він вважав, що прикрашати війну було б нечесно. Він хотів, щоб глядачі зрозуміли, з чим насправді зіткнулися Вільям Волес і його люди. Битва під Стерлінським мостом, мабуть, найвідоміша сцена у фільмі. Зйомки цих епізодів тривали тижні. Медичний персонал завжди був напоготові, оскільки травми були неминучі. Незважаючи на виснаження і біль, більшість акторів масовки сказали, що це була найцікавіша робота, яку вони коли-небудь виконували. Схоже, всі розуміли, що стануть частиною чогось величного. Але цікавим нюансом є те, що у битві під Стерлінським мостом не було важливої деталі. Можна було б подумати, що якщо битва названа на честь мосту, то сам міст хоча б з'явиться на задньому плані. Але не в «Хороброму серці». У знаменитій битві під Стірлінг-Брідж цієї споруди взагалі не було. Замість того, щоб зобразити шотландських повстанців, які використовують вузький міст, щоб заманити англійців у пастку, режисер обрав відкрите поле і драматичну атаку. Це було чудово для сповільненої зйомки і жорстоких боїв, але не дуже добре для історичної точності. Фактичне місце було занадто малим для зйомок, а будівництво моста зовсім не вписувалося в бюджет проєкту. Деякі шанувальники жартували, що міст, мабуть, знімався в іншому фільмі, або зажадав багато грошей. У будь-якому разі його відсутність є великою втратою для любителів історії. Насправді шотландці виграли битву, тому що англійці мусили переходити дуже вузький міст невеликими групами. Шотландці зачекали, а потім, коли ворог був розділений, почали напад. Це була геніальна стратегія. Однак у фільмі Волес виграв завдяки хитрому використанню списів та маневру кінноти. Мел Гібсон із синім обличчям є одним із найвпізнаваніших образів «Хороброго серця». Але ця фарба спричинила серйозні проблеми. Команда гримерів створила спеціальну формулу, яка залишалася на обличчі протягом довгих годин зйомок. Проблема полягала в тому, що ця суміш подразнювала шкіру. Після декількох годин носіння актори починали відчувати печіння і свербіж, наче повалялися в скловаті. До кінця знімального дня у деяких з них з'являлися висипи і виразки. Мел Гібсон носив бойовий макіяж більше за всіх інших.
Бували дні, коли він ходив так 14 годин поспіль. Він ніколи не скаржився публічно, але гримери помітили, яку шкоду це йому завдавало. Між дублями вони намагалися дати його шкірі перепочити, очищаючи її якомога ретельніше. Потім, безпосередньо перед початком зйомок, вони швидко наносили макіяж знову. Цей постійний цикл нанесення і зняття погіршував подразнення. Мел Гібсон пізніше зізнався, що якби знав, скільки проблем спричинить фарба, то, можливо, шукав би альтернативи. Також була історична дискусія про те, чи взагалі використовували подібну фарбу за часів Воллеса. Деякі історики стверджували, що так робив народ піктів, який жив на кілька століть раніше за Воллеса. Гібсон знав про це, але вирішив відступити від історії заради видовища. Він хотів чогось, що зробило б Воллеса і його людей грізними і неземними. Також у фільмі шотландці носять кілти, що є ще одним анахронізмом. Такий одяг став поширеним лише в 1700-х роках. Проте образ воїнів в кілтах із синіми обличчями, що кидаються в бій, став визначальним візуальним елементом фільму. Саме в той момент, коли Вільям фарбує своє обличчя, він перестає бути простим фермером і стає символом повстання. Ця візуальна метафора була настільки потужною, що виправдовувала весь дискомфорт, який вона спричиняла. Знаменита промова Воллеса про свободу була майже повністю імпровізованою. У сценарії планувалося, що головний герой скаже пару надихаючих фраз, але Мел відчував, що чогось бракує. Гібсон вирішив довіритися своїй інтуїції і у день зйомок сказав знімальній групі, що хоче спробувати щось нове. Він попросив їх увімкнути камери і дозволити йому говорити від щирого серця. Знімальна група була вражена, ніхто не очікував, що Гібсон зможе сказати щось настільки сильне. Мел зробив кілька дублів, змінюючи слова та інтонації, але основний зміст залишався тим самим. Зрештою, у фільм увійшла версія, знята здебільшого з першого імпровізованого дубля. Промова спрацювала, бо звучала щиро. Гібсон не просто промовляв слова, він передавав емоції лідера, який знав, що ось-ось поведе людей на смерть. Його голос в певні моменти зривався, на його обличчі відбивався справжній біль. Ця автентичність зачепила глядачів так, як це ніколи не змогла б зробити вишукана промова за сценарієм. Історики зазначають, що справжній Вільям Воллес, ймовірно, ніколи не виголошував подібних промов, оскільки немає жодних записів про те, що він насправді казав перед битвами, і чи взагалі говорив щось мотиваційне. Бойові сцени були б неможливими без коней. Щоб навчити їх кидатися в бій, знадобилися місяці підготовки та команда досвідчених тренерів. Незважаючи на тренування, робота з такою кількістю тварин була небезпечною. Під час однієї кавалерійської атаки два коня зіткнулися, і обох вершників викинуло з сідла. Один чоловік зламав руку, інший отримав струс мозку. Зйомки довелося зупинити на решту дня, поки медики надавали допомогу постраждалим. Мел Гібсон відвідав обох чоловіків у лікарні та переконався, що про них добре піклуються. Такі інциденти нагадували всім, наскільки небезпечною була ця робота. Один гордий кінь, так само як і Вільям Воллес, відмовився підкорятися. Тваринка мала драматично впасти під час інтенсивної сцени битви. Все було готово, камери запрацювали, статисти були на низькому старті. А кінь просто стояв, ніби не розумів, що це за метушня навколо. Режисер попросив зняти сцену ще раз, але кінь знову відмовився. Всі намагалися переконати його ласощами та легкими поштовхами, але цей чотириногий бунтар просто відмовився падати. Зрештою, для цієї сцени довелося використовувати механічного коня. Упертий кінь став маленькою легендою на знімальному майданчику. У фільмі, наповненому боями та драматичними подіями, цей простий момент нагадав усім, що тварини теж мають особистість. Хоробре серце, може, і було про непокору, але ніхто не очікував, що одна з найтихіших зірок фільму так сильно проникнеться цим бунтарським духом. Історія кохання між Вільямом Воллесом і Мерон є важливою сюжетною лінією. Їхній роман солодкий, невинний і зрештою трагічний. Ці стосунки так добре виглядають на екрані завдяки справжній хімії між Мелом Гібсоном і Кетрін Маккормік, актрисою, яка зіграла Мерон. Кетрін була відносно невідомою, коли її взяли на цю роль. Гібсон побачив у ній щось особливе під час прослуховування. Вона додала Мерон ніжності, але не виглядала як безпорадна дівчина. Вона була сильною жінкою, яка глибоко кохала, і заплатила за це кохання найвищу ціну. Весілля Воллеса і Мерон – один із найпрекрасніших моментів у фільмі. Сцена тиха і інтимна, немає музики, лише їхні голоси, які промовляють обітниці.
Ця простота робить цей епізод ще сильнішим. Ви відчуваєте вагу обіцянок, які молодята дають одне одному. Гібсон і Маккормік проводили час разом поза знімальним майданчиком, щоб налагодити зв'язок між своїми персонажами. Вони ходили на прогулянки і розмовляли про своїх героїв, обговорювали, яким могло бути життя Волеса і Мерон, якби вона залишилася живою. Ці розмови допомогли їм зрозуміти глибину їхнього кохання. Коли вони грали разом, це розуміння проявлялося в дрібних моментах. Кожен жест здавався щирим. Одна з найжорстокіших сцен – це вбивство Мерон. Гібсон хотів, щоб глядачі відчули всю тяжкість її смерті. Він знав, що якщо люди не будуть перейматися долею Мерон, то їм буде байдуже й до помсти Волеса. Тому він подбав про те, щоб її смерть була нелегкою для перегляду. Цей біль мав стати рушійною силою для всього, що відбувалося далі. Стосунки між Вільямом і Мерон також підкреслюють особисту ціну війни. Волес втрачає кохану жінку через свою непокору. У Мела взагалі якийсь фетиш щодо ролей, де у його персонажів помирає дружина. Герої Гібсона втрачали свою кохану в Медмаксі, Смертельній зброї і в Хороброму серці. Хоча якщо у тебе на долі написано прожити в шлюбі з росіянкою, хто ми такі, щоб засуджувати його творчі фантазії? Незважаючи на те, що більша частина фільму відбувається в Шотландії, основні зйомки проводилися в Ірландії. Ірландський уряд запропонував податкові пільги, а місцевість країни була достатньо схожою на шотландські пейзажі, щоб обдурити око. Поля в графстві Мід, Трімкасл і гори Віклоу стали фоном для подорожі Волеса. Одну і ту саму ділянку сільської місцевості в Ірландії використовували для зйомок кількох битв. Додайте інший прапор, зніміть з іншого боку, і раптом це стає абсолютно новою локацією. Актори масовки жартували, що вмирали на одному місці, прибирали за собою і переміщалися, щоб знову померти в 10 метрах від першого місця. Взагалі іронічно, що фільм про шотландську ідентичність здебільшого знімали в Ірландії, з ірландськими солдатами. Чекаємо, коли Голлівуд зніме фільм про війну в Україні десь в Мексиці. Певен, що там будуть ще й трансгендерні темношкірі солдатки. Хай Бог милує. Багато сцен фільму відбувається в замках. Ірландський замок Трім був одним із основних місць зйомок. Його побудували наприкінці 12 століття, тож він існував за часів Вільяма Волеса, що, як на мене, додає фільму символізму. Знімальна група використовувала замок Трім для багатьох сцен, що відбувалися в різних англійських фортецях. Змінюючи коти зйомки та використовуючи різні кімнати, продюсерам вдалося зменшити витрати. Тож можна сказати, що ця споруда зіграла декілька ролей. Для зйомок деяких інтер'єрних сцен також використовували ще один ірландський замок Дансолі. Хоча більша частина фільму була знята в Ірландії, знімальна група також відвідала Шотландію, щоб зафіксувати пейзажі, які бачив Волес. Ці широкі поля прекрасно контрастували з тісними інтер'єрами замку. Але шотландська погода була абсолютно непередбачуваною. Сцена могла починатися під сонцем, а закінчуватися проливним дощем. Знімальна група навчилася працювати швидко, знімаючи, коли умови були сприятливими. Деякі з найгарніших моментів у фільмі з'явилися завдяки тому, що оператори скористалися раптовим проясненням. У фільм було додано багато вигаданих елементів, але в той же час прибрані деякі історичні постаті. Видатний військовий лідер Ендрю Муррей, який разом з Волесом командував повстанням в Шотландії, був повністю викреслений з сюжету фільму, ніби він ніколи не існував. Муррей був не просто другорядним союзником, він був рівноправним партнером Волеса у керівництві шотландським опором. Вилучивши Муррея з сюжету, автори перетворили фільм на історію про одного героя. Це рішення дало Волесу всю славу та визнання, але також позбавило глядачів можливості зрозуміти, що середньовічні повстання відбувалися завдяки співпраці, спільному керівництву та єдності. Але навіть це не викликало стільки обурення, як закон Пріма Нокте. Нібито право англійських лордів претендувати на ніч шотландською нареченою у день її весілля. Ця жахлива практика визначає значну частину емоційної напруги фільму. Але історики не знайшли жодних надійних доказів того, що цей закон коли-небудь застосовувався десь у середньовічній Європі, не кажучи вже про Шотландію. Фільм використав цей вигаданий закон як потужний сюжетний прийом, щоб виправдати повстання Волеса і викликати співчуття глядачів. Мушу зазначити, що цей сюжетний елемент працює досить вдало, і у глядача виникає зв'язок з персонажами. Серед безлічі облич, змучених битвами, одне з них виглядало більш реалістично, ніж будь-який грим. Шрами актора Томі Фленагана, отримані роками раніше під час нападу в Глазго, розповідали свою історію.
Ці рани, відомі як посмішка Глазго, ледь не коштували йому життя. Але на екрані вони надавали його воїну незабутньої автентичності, яку не міг відтворити жоден гример. Сам Фленеган стверджував, що рани були нанесені вуличними грабіжниками. Але зазвичай подібні, скажімо так, помітки на тілі робляться не просто так. Часто таку усмішку робили як публічну демонстрацію, мовляв, ось з ким зв'язувалися, ось до чого може призвести непослух, або ось покарання за зраду. Томі не розкриває справжніх причин отримання таких шрамів, але добре, що він знайшов в собі сили жити далі і стати відносно відомим актором. Ви також можете пам'ятати Фленегана по серіалу «Сини анархії» або по фільму «Захар Беркут». Роман з принцесою Ізабелою був повністю вигаданим для фільму. Насправді Ізабела була ще маленькою дівчинкою, коли Волес вже помер. Оскільки Вільям Волес був достойним чоловіком, а не збочинцем зі списку Епштейна, такий роман з зовсім юною принцесою навряд чи міг відбутися. У фільмі вистачало кіноляпів. Під час одного широкого плану у сцені битви вдалині можна помітити маленький білий автомобіль. Історики припускають, що воїни 13 століття не їздили на Тойота чи Мерседес. У будь-якому разі це стало однією з найсмішніших помилок. Практика заборон фільмів в різних країнах не оминула й «Хоробре серце». Через насильство, нецензурну лексику та трохи оголеності малазійські цензори не допустили фільм до прокату. Це має бути в книзі рекордів Гіннеса. Найбільше голих дуб на екрані в одному кадрі. Деякі школи в Великій Британії також не рекомендували учням дивитися цей фільм через історичні неточності. Як на мене, це один з найкращих методів будь-якої промо-кампанії. Якщо хочеш зробити щось популярним, заборони це. Ясне діло, такі заборони тільки посилили інтерес до роботи Гібсона. Фільм також викликав політичні дебати в Шотландії та Англії. Деякі люди стверджували, що «Хоробре серце» підбурює антианглійські настрої. Інші просто казали, що це фільм, в якому більше бруду, ніж сенсу. Але дякувати Господу нашому Богу, «Хоробре серце» дійшло до більшості країн і стало культурним феноменом. Сцена страти у фіналі є однією з найжорстокіших і найемоційніших у кінематографі. Її зйомки були надзвичайно складними для всіх учасників. Мел Гібсон мав зобразити неймовірний біль, зберігаючи при цьому бунтівний дух Волеса. Він був прив'язаний до катувального пристрою протягом годин між дублями. Поза була незручною, і він отримав сильний біль у спині, який тривав кілька тижнів після закінчення зйомок. Емоційне навантаження було ще важчим. Гібсон мав досягти рівня страждання і рішучості, які б здавалися справжніми. Між дублями він залишався в образі, перебуваючи в похмурому психічному стані. Актори пізніше казали, що в ті дні стояти поруч із ним було неприємно, бо він здавався одержимим. Гібсон зробив кілька дублів з фінальним криком, у кожному з яких викладав себе ще більше. До того часу, як було отримано потрібний кадр, його голос майже зник. Той нерівний відчайдушний крик, який ви чуєте у фінальній версії фільму, є справжнім. Він кричав до хрипоти, щоб правильно відтворити цей момент. Технічна реалізація сцени також вимагала ретельного планування. Команда спецефектів спроєктувала знаряддя тортур і придумала, як зробити їх функціональними, не завдавши Гібсону реальної шкоди. Гримери створили рани, які виглядали моторошно. Кожна деталь мала бути ідеальною, оскільки багато кадрів знімалося крупним планом. Ця сцена зображує момент, коли Волес стає легендою. Його відмова благати про пощаду, його непокора перед обличчям смерті та останній крик перетворюють його з історичної постаті на символ. «Хоробре серце» розмило межу між міфом та історією, подарувавши глядачам незабутній кінематографічний досвід. До цілі, їм нас не спинити, не всі з нас ціліли, ми будемо мстити за тих, хто поліг,
і за всіх, хто ще знає.